165 років тому, у 1853 році, 20 червня, в селі Новий Витків на території Австро-Угорщини, нині Радехівський район Львівської області, народився оперний співак, лірико-драматичний тенор, педагог та громадський діяч Олександр Пилипович Мишуга. Цікаво, що видатний український тенор мав австрійське громадянство, псевдонім з італійською приставкою «Філіппі», і був артистом польської опери. Часто гастролював у Києві. Оперного театру в місті тоді ще не було, тож виступи співака проходили в Київському міському театрі. Білети розліталися, мов гарячі пиріжки, за 2-3 тижні. Вводилися навіть обмеження – одна людина мала право лише на 2 білети. А заради квитка до ложі чи партеру примхлива київська еліта траплялося, ночувала у чергах. З появою Київського оперного театру Олександра Філіппі стали ангажувати на ролі у спектаклях. Кожний виступ супроводжувався аншлагом. Нерідко квітів було більше, ніж декорації. Ними, бувало, вимощували дорогу співака. Кияни обожнювали артиста і в буквальному сенсі не давали йому торкатися землі. Вдячна публіка на руках несла свого кумира з театру до готельного номеру. На запрошення Миколи Лисенка Олександр Пилипович впродовж 6 років був професором Київської музично-драматичної школи. Народившись у бідній сім'ї, змалечку, повною мірою відчувши гіркий смак голоду, вимушений жебракувати, Мишуга тільки завдяки друзям зміг отримати музичну освіту. Вони зібрали кошти своєму талановитому товаришу і відправили Олександра до Італії. Саме там він здобув прекрасну класичну вокальну освіту. Саме там розвинувся його неповторний тембр. Саме там навчився Філіппі володіти голосом і змінювати його забарвлення в залежності від слів. До того ж, актор був генієм перевтілення. Цьому і навчав київських дітей. Перше в історії музичної освіти викладання вокалу було поставлено на суто наукову основу. І зробив це Олександр Мишуга. 20 червня 1956 року народився актор театру і кіно, письменник, поет, режисер, журналіст, радіоведучий та скрипаль Петро Григорович Миронов. У 78-му закінчив Державний інститут театрального мистецтва. Працював у театрі «Золоті ворота». Заснував театр «Астрея» при Київському будинку актора. 1988-го працює в Київському академічному театрі драми і комедії на лівому березі Дніпра. За 3 десятиріччя акторської роботи Мироновим зіграно безліч ролей. Віртуозне створення таких полярних образів, як Христос та Біс, Яго та Врубель, Гамлет та Калігула, сутенер та політолог, свідчить про майстерність найвищого рангу. Лауреат і дипломант міжнародних театральних фестивалів Шотландія, Единбург та Пакистан, Лахор, він став володарем бронзового диплому Міжнародного театрального форуму за моноспектакль «Євгеній Онегін. Шелест сторінок роману у 2 частинах». Авторству Петра Миронова належить біографічна книга «Преломление лучей». 5 десятків кіноролей налічується у фільмографії артиста. «Маленькі історії великого міста», «Загін», «Про любов», «Смерть шпигунам», «Блудні діти», «Лялька», «Чужі помилки», «Острів непотрібних людей» і багато-багато інших. Кажуть, що маленьких ролей не буває, бувають маленькі актори. Це не про нього. Кіношна братія давно удостоїла Петра Миронова почесним титулом «Король епізоду».